Зброя. Будешь его сверлить? Зброя. Ну окей, все тогда. Всем спасибо, подписывайтесь на наш канал. Да. Тягни спереду. Туди. Так, то буде верх, значить, розкрути його. Буде компресор стоять і качать повітря під воду. Ми хочемо полетіти наш такий круг. Тому що там недостача кисню. Воно тому так запливнувся. Треба було підняти пацани вище. А на що? А буде сніг, і буде криво. А так по долину косив би справу, все. А зимою ми не будемо його використовувати. Ні, а літом? У нас снігу не було. Треба було то вище підняти. А справу косити будемо. Ми наступного року хочемо тут збудувати таку хатку невеличку, щоб можна було приходити і... Так.